Бебі-бум в українських зоопарках. У Харківському звіринцю взагалі подвійне поповнення. Там народилося спершу тигриня, а слідом верблюденятко. З малюками вже познайомились наші кореспонденти. Самка на ім'я Шагала вже відійшла від пологів. Верблюдиці довелося нелегко. Народжувала вже вдруге, та дитинча виявилося богатирських розмірів і такої ж ваги. Якщо зазвичай у велетні в пустелі з'являється потомство до 25 кілограмів, то це верблюдення було на усі 40. Вони рождають верблюди стоя, рожають стоя. Но так як був великий, вони вже по природі знають, вона рожала лежа. І от ми лежа, ну, десь з полчаса. А так вони рожають десь 5-10 хвилин. І прямо стоя, він падає на землю, і все. Батько царив у вихованні малечі участі не бере. Усім займається самка. І дитинча ходить за нею хвостиком. Бо ж перші місяці харчується виключно материнським молоком. Когда малыш находится с мамой, то он сам выбирает время кормления. Ему достаточно потыкаться носом в имя, и он получает свою порцию молока. В среднем они поглощают свое молочко около 1-2 раза в час. За кілька місяців маленьке верблюдиня вже зможе поласувати свіжою травою. Тоді ж у тварини з'являться й горби, у яких верблюди зазвичай нагромаджують жирові запаси. Ім'я маленькій верблюдиці ще не дали. Це зроблять самі харків'яни. У зоопарку оголосили конкурс, результати якого підіб'ють у середині квітня. Наталка Савченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер Харків».